Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Мешканці одного із будинків Чорткова за опалення змушені платити більше, ніж дозволяють їхні пенсії. Як обрати сімейного лікаря? 4-метровий дідух народного майстра Ярослава Осадци поповнив різдвяну виставку в Українському домі «Перемога». Літні мешканці одного із будинків у центрі Чорткова за опалення змушені платити більше, ніж дозволяють їхні пенсії. За теплий грудень людям прийшли платіжки на суму від 2,5 до 4 тисяч гривень. Майже всі їхні сусіди відмовилися від централізованого опалення і встановили індивідуальне. Чому за тепло виходять такі суми та як можна розв'язати проблему, дізнавалися наші кореспонденти. В одній з 5 квартир, які залишились без індивідуального опалення, в будинку на вулиці Бандери в Чорткові мешкає пані Поліна з сім'єю. Каже, торік також платили багато за тепло, але цьогоріч суми жахнули. За грудень мені прийшла платіжка, що я з урахуванням субсидії маю заплатити 4 054 гривні. Тут у нас є квартира, от дві кімнати, кухня, в них відрізані батареї, але під підлогою проходять дуже великі грубі труби від нашої тепломережі. Люди не мають абсолютно ніяких додаткових джерел тепла. В них немає ні електрообіграчів, ні котла, нічого. Але їм тепло. Вони всю зиму, вони відкривають вікна, вони гріються. І це, по суті, за наш рахунок. Це все йде на наші рахунки. Але тепломережа каже, ми не маємо підстав для того, щоб стягати з них гроші, бо батарей в них нема. Літні мешканці будинку кажуть, що навіть з урахуванням субсидії суми для них непідйомні. Для нас трошки багато. Дуже багато. Бо нас дуже гроблює зараз лікарства. Очні каплі дуже дорого коштують. Цього року пішло вже 970 заплатив, а тепер пішло 2300. Ну, я трошки кажу, можливо, воно правильно, можливо, в них там правильно, але для нас трохи зле. Ні, це неможливо така сума. Прийшов рахунок мені 3800, а заплатити 2,5 субсидії мінус. У мене пенсія 1694 гривні. Я лежу вже 33 роки, не знаю, чим платити. Получила ту пенсію, і я навіть не хотіла її в руки брати, бо то вона не моя. Бо то і мені не вистачає її. Нема що казати. Як то так думаю. І що хочу сказати, що тепла не було, батареї були холодні. Я весь час ходила в ЖЕК. То це, може, тиждень, як були поставили якось, прийшли вже, а то прийдуть воздух, каже, спустять, поки вони тут, воно чуть потепліло. Вони пішли, воно холодно, а якийсь краник поставили, то тепер вже батареї трохи теплі. Мешканці розповідають, лічильник встановлений за 40 метрів від будинку, тож власники 5 квартир оплачують і обігрів зовнішніх труб, і стояків, які гріють власників квартири із індивідуальним опаленням. Минулого року було зовсім інакші розрахунки через те, що лічильник в них не працював. Тому в них нарахування йшло або по площі, або по середньому по місті. Тому в них такі були, скажімо, нарахування невеликі. Цього року лічильник працює від початку опалювального сезону. Нарахування, втрати в мережах, втрати в трибудинкових мережах, і все воно рахує. Балансоутримувач будинку КП «Чортківдім» радить мешканцям подати заяви на відключення від центрального теплопостачання і встановити індивідуальне. Такої ж думки і міський голова Чорткова Володимир Шматько. Каже, раніше місцева влада без перебору давала дозволи на відключення від центрального теплопостачання. Тепер є проблема, яку можна вирішити лише після закінчення опалювального сезону. Людям пояснювати. Це унікальний будинок, що довжина теплотраси до цих 6 квартир, які там залишилися в будинку, 300 метрів. Що є повністю абсурдним в своїй логіці подати теплоносій на таку довжину для такої кількості квартир. Ми не можемо прийняти рішення про відключення теплопостачання в опалювальний сезон. Це по своїй логіці речей є абсурдним. Закінчиться опалювальний сезон, заяви людей будуть розглянуті, але наголошую, знову ж таки, згідно схеми, яка затверджена міською радою теплопостачання, згідно законів, це можливо тільки побудинково.
Далі є проблема в цьому будинку з газовими мережами. Ми знаємо про цю проблему. Ми говорили, що ми готові за кошти бюджету міста перебудувати газові мережі. У нас є тісна співпраця Чортків газом нашим підприємством. В питанні нових мереж для безпеки використання саме газового обладнання і так далі. Це не має ніяких проблем. Загалом торік у Чорткові було 25 будинків з централізованим теплопостачанням. Завдяки міській програмі 16 з них тепер на індивідуальному опаленні. З централізованим залишається лише 9. Це близько сотні квартир, власники яких цього опалювального сезону можуть сподіватися хіба на відтермінування захмарних платежів. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. З початку року пацієнтів наділили правом самостійно обирати собі сімейного лікаря та підписувати з ним декларацію про надання первинної медичної допомоги. Це один з етапів медичної реформи. Коли і як це можна зробити на Тернопільщині, дізнавалася Анжела Шова. Раніше йшлося, що декларацію необхідно підписати до 1 січня цього року, але через організаційні моменти терміни змістили. Наразі тривають підготовчі роботи, пов'язані з запровадженням електронної системи обліку пацієнтів, перепрофілюванням лікувальних закладів. Тож реально розпочати процес можна буде з весни, але встигнути необхідно до 1 липня. Хто не підпише угоду, за лікування платитиме з власної кишені. З липня місяця ми маємо перейти на нову модель фінансування системи охорони здоров'я і надання медичних послуг. Лікар, сімейний, пацієнт. І вже не буде фінансуватися через медичну субвенцію, а буде фінансуватися через Національну службу здоров'я зовсім по інакшому принципу. Значить, сімейний лікар буде обслуговувати до 2000 населення і буде отримувати на одного пацієнта 370 гривень. За цю суму пацієнтам зможуть надавати певний перелік медичних послуг безкоштовно. Як розповіли нам в Тернопільському центрі первинної медико-санітарної допомоги, лікарі до цього процесу готові. Плюс в тому, що конкуренція в медичній галузі взагалом, включаються механізми конкуренції між закладами, між лікарями з одною метою – підвищити якість надання медичної допомоги, в тому числі первинної медичної допомоги. А пацієнт підписанням декларації буде таким чином виказувати свою довіру до конкретного лікаря. Наталя Качунь працює сімейним лікарем в Тернопільському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Має 9 років стажу. Сподівається, нововведення призведе до підвищення заробітної плати, яка буде залежати від кількості пацієнтів. Вбачає в цьому також і інші плюси. Лікар буде вже мати більший контакт з кожним пацієнтом відповідно і буде більше знати про кожного пацієнта. Тому що є різні зараз випадки, наблюдається, в одного лікаря до іншого попадає на прийом і не дуже, як то кажуть, не кожен лікар знає весь діагноз і весь анамнез, анамнестичну картину про різні про діагнози. І я думаю, що це буде зручніше. Кожен українець має право самостійно обрати собі сімейного лікаря. Але як визначити, з ким саме варто підписати угоду? На що звернути увагу? На досвід медика, на якісь особисті враження від спілкування з ним чи рекомендації друзів і знайомих? Головне, щоб привітний от прийшла в кабінет, щоб не кричав, закрий двері. А заходьте, будь ласка, що вас турбує? Ми теж люди. Лікар має лікувати, каже. Якщо так само сильно добрих лікарів, ну не знаю. Головний результат, треба подивитися, бо це таке питання, що підійти. Треба з тим серйозно. Я ще не оприділилася. Якщо я проживаю і цей лікар на дільниці в мене ще моїх батьків лікував, і в мене є довіра до нього. А от питання не в деклараціях. Питання в тому устаткуванні, яке є в поліклініці, в тому в базі їхній. Тому що обладнання 80-х років, і вони роблять ще не із носу. По 40-50 років це обладнання ніхто близько не міняє. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.
Групу амфетамінщиків затримали на Тернопільщині. Колби, вакуумні насоси, різноманітне обладнання для виготовлення психотропних речовин, автомобіль, гроші, майже кілограм марихуани та понад півкілограма амфетаміну вилучили оперативники управління протидії наркозлочинності та кримінальної поліції в Тернопільській області під час спецоперації. Детальніше у наступному матеріалі. Майже півроку оперативники документували та відстежували діяльність організованого злочинного угруповування. Ініціатор його створення – тернополянин 1986 року народження, якого вже судили за збут психотропних речовин. Йому допомагали троє осіб. Четвірка облаштувала лабораторію на одному з хуторів Зборівського району в приватній садибі. Спочатку з орендодавцем розраховувались грошима, а потім почали платити наркотиками, які той реалізовував. За один раз амфетамінщики виготовляли 300-400 грам небезпечної речовини, кажуть експерти. Реалізовували товар лише перевіреним та постійним клієнтам. Тим, хто купував велику партію, робили знижки. За грам амфетаміну просили 200-300 гривень. На організатора та трьох помічників працювала ще група з 8 осіб. Це як чоловіки, так і жінки. Вони купували товар дешевше і перепродували уже по 400-500 гривень за грам. Оперативники кажуть, що одного граму амфетаміну вистачає на ін'єкції для 5 наркоманів. Транспорт з амфетамінщиками та товаром затримали на під'їзді у Тернопіль. Усіх чотирьох затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В даний час учасникам злочинної групи оголошено підозру за частиною 3 статті 307 за незаконне виготовлення, також збут психотропних речовин амфетамін особливо великих розмірах. На даний час вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою візка, зможуть безкоштовно взяти участь у сплаві Дністром. Такі сплави тернопільський мандрівник Борис Гора організовуватиме цьогоріч впродовж травня-вересня. До команди на кожному катамарані зможе приєднатися одна чи дві людини з інвалідністю. Інші учасники допомагатимуть та підстраховуватимуть їх. Організувати таку подорож нескладно, каже Борис Гора, потрібно лише встановити на катамаранах спеціальні крісла. Була ідея долучити друзів-знайомих з обмеженою можливостями, так би, щоб вони могли доєднатися, так само разом подивитися оцей краєвид. За рахунок того, що інші здорові люди організовують ці вже сплави відпочинкові, по один, по два чоловіка на кожен фактично захід можна таке доєднатися, тільки треба підготувати крісла відповідні для безпеки, для зручності, плюс мати групу підтримки, там двоє, троє, п'ять чоловік, хоча б знайомих, друзів, щоб могли так само долучитися і допомогти це все організувати. Ну і таким чином є ідея протягом року показати, скільки людей зголоситься на цей сплав. З цих людей ми не будемо брати гроші, якраз хочеться їм посприяти. І з тих волонтерів, з тих групи підтримки, так само, тих двоє, троє, п'ять чоловік, це не проблема. Та й без них не брати гроші за саму цю організацію, тому що воно все буде організовано. Місце на катамаранах теж не проблема організувати. Це дуже просто. Та й просто треба знати кількість людей, і ми це організуємо. Того січня до Марійського духовного центру «Зарваниця» повертається копія ікони Матері Божої Зарваницької. 15 жовтня минулого року у Ватикані Папа Римський благословив корони для святині, і після того вона кілька місяців перебувала в різних храмах Європи. Коли і де саме віряни зможуть зустріти ікону, телефоном розповість керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець Олег Харишин. Це є одна із тих найкращих копій тої Зарваницької Матері Божої, яку сьогодні ми маємо у Зарваниці. Саме ця ікона, яку виконав у 1920-21 роках відомий митець Петро Холодний, і вона є, власне, тою іконою, яка зберігається у соборі Матері Божої Зарваницької, вона перебувала у цей час, місяці в жовтні, у Ватикані. І сам Папа Франциск молився перед цією іконою, а також благословив для неї корони, які були відтак прикріплені до самої ікони, і це стало потвердженням її чудодійної сили, а також визнання у католицькому світі. Що важливо, що ця ікона після того, як Папа Франциск її перед нею молився і благословив ці корони, вона була передана на почитання вірним Української греко-католицької церкви та всім українцям-заробітчанам, які знаходяться в Європі. В певний період ікона знаходилася у соборі Святої Софії в місті Римі, також потім по різних таких парафіяльних станицях, і вона
перебувала. Також був в Європі, в різних місцевостях, у Відні, у Будапешті. Отже ж, люди приходили і молилися за Україну, тому що знають, що Мати Божа Сєвєродонецька завжди вислуховує їхні молитви. Є також засвідчені чудеса вже перед цією копією Матері Божої Сєвєродонецької. Запрошую всіх вірних 13 січня, у переддень праздника обрізання Господнього, а ми кажемо також Святого Василя Великого, Старого Нового Року, у Марійському духовному центрі, власне, увечері о 8 годині будемо зустрічати ікону у Зарваниці, біля собору Матері Божої Зарваницької. У 22 годині відбудеться архієрейська божественна літургія, яку очолить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій. Хочу сказати також, що, власне, як зустрінемо ікону о 8 годині ввечері, після цього будуть ще також колядки, ще трівки, вертепи, також меланки. Як я вже сказав, о 10 годині вечора буде літургія і буде невеличке святкування, так кажуть, того Старого Нового Року. Розмаїття дідухів, павуків, новорічних композицій в Українському домі «Перемога» триває різдвяна виставка ужиткового мистецтва. Сьогодні її доповнив ще один ексклюзивний експонат – 4-метровий дідух народного майстра Ярослава Осадце. До цьогорічних свят Ярослав Осадце з родиною створив 3 авторські дідухи. Один у Києві біля головної ялинки, 2 на виставці в «Перемозі». Ці дідухи особливі, як за наповненням, мають снопи з древньої прапшениці з пельти, так за стилістикою майстер ввів свіжі елементи – серпи, і за власною конструкцією-монтажем. Цього року я вирішив прославити один з цікавих напрямків дідухів, тому що дідухи бувають у нас на Поділлі, є суто сніп, його на виставках мало хто ставить, потім йдуть як ялинка календарем. І йдуть, якщо взяти по-кутянськи, то вони як буквою «Т». Але, тобто, як календарем, чи просто як прикраси декоративні, то роблять досить часто. А ось снопа, звичайно, майже ніхто не ставить в нас, ну, як на виставках. І я вирішив все-таки прославити нашу пшеницю, наші злаки, і зробити просто гарну таку, ну, зробити пам'ятник фактично снопові. Коли ми робили оцей сніп, то взяли звичайний серп, зробили його відбиток і зробили таких, вирізали 12 частин. І, як бачите, вийшли ось такі ніби пелюстки і ніби серпи, тобто що 12 серпів, тобто потрібно цілий рік працювати над цією пшеницею, щоб був гарний запашний хліб. Виставку компонували з найліпших виробів від вихованців обласного екоцентру. Впродовж року діти і їх вчителі готувалися до цієї події. Пшениці, жито, овес сіяли, збирали, ретельно сушили і складали, щоб у грудні на майстер-класах створити неповторні дідухи, павуки, ангелята, різдвяні обійстя. Виставка складається з 3 частин. Це перша частина – це зимові композиції, букети. Справа в тому, що величезна кількість зелених красунь, ялин нищиться людиною під час святкування різдвяно-новорічних дійств. Ми пропонуємо замість отаких ялинок, дерев, використовувати частинки її, тобто гілки. І ви бачите, що ці композиції нічим не вступають красиві ялинці. Друга частина – це дідух, український дух. Ну, це надзвичайно цікава частина цієї композиції. Справа в тому, що тут зібрано дідухи всього нашого регіону, тому що ми знаємо, що дідухи, припустимо, північного регіону відрізняються від південного. Але ці дідухи – це плід роботи школярів. Вони готувалися напротяг цілого року, тому що треба було зібрати злакові культури, їх відповідно підготовити. І третя частина нашої виставки – це українське село зустрічає Різдво. Тут дійсно зібрані такі невеличкі ті звичаї обряди, які характерні для Подільського села. Чверть століття щороку екоцентр репрезентує на новорічно-різдвяні свята свої експонати. І щороку це свіже бачення, нові творчі знахідки. А ще вдячні відгуки відвідувачів виставки – тернополян і гостей міста. Дідухи просто супер. Я краще дідухів не бачу навіть у Львові. Дуже мені подобається, що ми попали на цю виставку, чисто випадково гуляли тут поруч. Українська тематика дуже нас приваблює. Ну і, звичайно, дітей маленьких треба привчати до українського народного свого. Тут все, тим більше, власноруч зроблено. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.
І далі маємо інформацію від синоптиків. На Тернопільщину насувається зниження температури. В найближчі дні передбачають до 6 градусів нижче нуля. А чи очікувати снігу в подальшому? Телефоном розповість завідувач сектору організації робіт Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Софінська. Найближчими днями погода на Тернопільщині буде обумовлюватися впливом антициклону. Тому істотних опадів впродовж 13-16 січня ми не очікуємо. На дорогах буде ожеледиця, вітер східний 9-14 метрів за секунду. Температурні показники на завтрашню добу впродовж доби очікується в межах від 1 до 6 градусів морозу. В подальшому 14, 15 та 16 січня вони будуть знижуватися. Нічні температури коливатимуться від 7 до 12 градусів морозу, денні будуть в межах від 1 до 6 градусів нижче нуля. З 17 січня ми очікуємо, що синоптична ситуація в нас зміниться. Область перейде під вплив циклону, а точніше циклонічної депресії, яка розташовується своїми центрами над південними районами Скандинавії. Проходитимуть опади у вигляді снігу і температурні показники підвищаться. Нічні температури коливатимуться від 1 до 6 градусів морозу, денні температури будуть близькими до нуля. І канал ТТБ започатковує соціальний проєкт «Мрії здійснюються». Незважаючи на складні життєві обставини, герої наших програм мають світлі сподівання. Втілити їх у життя допомагають журналісти Суспільного, однак долучитися до доброї справи можуть усі охочі. Отож, слідкуйте за історіями наших героїв та дивіться перші випуски програми «Мрії здійснюються» уже з наступного тижня на каналі ТТБ. Дякую всім, хто здійснив мрію. Дякую всім добрим людям, які трапляються на моєму шляху і траплялися, бо вони роблять цей світ кращим, добрішим, світлішим. Коли виникла ідея створення такого соціального проєкту, я спочатку трішки вагалася. Думала, можливо, це буде нецікаво людям. Але я зазвичай ділюся своїми думками з рідними. І коли я розповіла мамі про цей проєкт, вона сказала мені таку фразу: «Ти подякуй Богу за те, що в період таких величних свят тобі випала нагода творити добро». І усі сумніви одразу розвіялися. Я взялася за цей проект. І коли почала спілкуватися з героями наших сюжетів, я зрозуміла, що про цих людей потрібно говорити, писати і потрібно знімати щодня. Адже вони як ковток повітря. І на цьому в мене все. Всім бажаю гарного настрою, вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!